За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури заочно повідомлено про підозру командиру окремої мотострілецької бригади 6-ї загальновійськової армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, 26 березня 2022 року російський командир, який родом з міста Ужгород Закарпатської області, перебуваючи в селі Мала Рогань Харківського району, надав злочинний наказ. Окупант наказав застосувати важковогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 «Буратіно» у напрямку житлових масивів селищ Мала Рогань та Вільхівка, що є порушенням норм міжнародного права. За результатами обстрілу пошкоджено цивільні об'єкти, серед яких навчальний заклад Вільхівського сільської ради. Крім того, вказаним обстрілом спричинено мінно-вибухові травми 13-річній дівчині, яка померла в лікарні. Досудове розслідування здійснюється управлінням Служби безпеки України в Харківській області.